У Львові двоє людей потрапили під потяг. Жінка померла миттєво, чоловіка рятують лікарі. Тим часом в іншому районі області 20-річний хлопець видерся на дах електропоїзда. Навіщо, ніхто так і не дізнається. Юнака вбило струмом. На Київщині 76-річний педофіл 2 роки розбещував 14-річну дівчинку. Всі докази дитина знімала на камеру. А в Києві впіймали серійного гвалтівника. Під час обшуку в його квартирі знайшли прикраси, які він знімав зі своїх жертв. У Канаді через аномальну спеку масово гинуть люди. Морги Монреаля переповнені. Щодня надходить близько 15 тіл. А з печери в Таїланді нарешті врятували всіх 12 дітей-футболістів і їхнього тренера. Під землею бідолахи просиділи більше 2 тижнів. В ефірі «Надзвичайні новини». З вами Олексій Стеценко. Вітаю і дивіться головне. Неадекват, що ховався від копів у кукурудзяному полі, злякався арешту і жбурнув у поліцейських гранату. Черговий зухвалий розстріл на околиці столиці. В чоловіка, який їхав купувати автомобіль, бандити випустили щонайменше 4 кулі. Не розмовляйте про політику на лавці у дворі, інакше можна поплатитися життям. Кривавий розстріл за погляди на Запоріжжі. Йому довіряли навіть чужих дітей, а він 2 роки таємно полював на пенсіонерку, поки зрештою не перерізав їй горло. Неймовірно моторошне вбивство на столичній Троєщині. Боюся, що оглядатися вже доводиться навіть у маленьких містечках. На Вінниччині неадекват прогулювався на залізничній станції і мимохідь погрожував усім зустрічним підірвати їх. Нажахані люди не стали зволікати і тут же викликали копів. Утім, коли ті прибули на місце, буян уже встиг десь сховатися. І поки правоохоронці прочісували територію в пошуках агресора, несподівано з кущів до них прилетіла граната. Страшний вибух і керівник групи реагування весь у крові. Чи вдалося лікарям врятувати правоохоронця? Кого ще зачепила вибухова хвиля і куди подівся сам підривник? Надзвичайний переполох. Про чоловіка, який розгулює з гранатою на залізничній станції Флорино, правоохоронцям повідомили налякані перехожі. Коли на місце прибули поліцейські з Бершаді, зловмисник запанікував і кинувся тікати. Спершу чоловік спробував сховатися у кукурудзяному полі. Утім, коли зрозумів, що й тут його знайдуть, несподівано вирвав чеку і кинув у бік копів гранату. Працівники поліції, які були в бронежилетах, касках, озброєні автоматичною зброєю, вони розділились для того, щоб його спіймати. Але даний злочинець заховався в кущах і з кущів кинув в бік працівників поліції гранату, яка вибухнула. Керівник групи реагування патрульної поліції Василь Ткач зазнав поранень та отримав контузію. Він госпіталізований. Хворий був доставлений з діагнозом закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку. Загальний стан його відповідає середньому ступеню важкості. Затримати зловмисника виявилося не так вже й просто. Він заповзято чинив опір. Крім того, була ймовірність, що це не єдина граната, яку при собі мав чоловік. На підмогу довелося викликати ще одну групу реагування патрульної поліції. І лише спільними зусиллями буяна таки вдалося затримати. Тут почули сильний вибух. Почали бігти на вибух, туди, в сторону на вибух. Та побачили особу, яка направляється на нашу сторону. Дали йому команду зупинитися, підняти руки вгору. Зловмисником виявився 42-річний місцевий житель, раніше вже засуджений за крадіжку. Однак лише послухайте, чоловік свою причетність до вибуху категорично заперечує. Був конфлікт на ЖД вокзалі. Всі порозбігалися по лісі, потім якийсь взрив, коротше, міліція всіх поприймала. Такі, ось. То ви причетні до вибуху чи не причетні? Я взагалі далекий від вибуху. Я взагалі не знаю, де він, що він. На місці події вже відпрацювали вибухотехніки і вилучили уламки гранати для експертизи. До того знайшли ще й пластид. Страшно навіть уявити, скільки ще вибухів могло прогриміти. Під час огляду були виявлені металеві місце вибуху, металеві уламки та металеву пластину із маркуванням, яка зовні схожа на важіль до запалу від гранат типу УЗРГМ-2. Де і навіщо підривник взяв стільки вибухових речовин, правоохоронці ще намагаються з'ясувати. Тим часом самого небезпечного нападника затримали. Він в ізоляторі тимчасового тримання. Ми відкрили кримінальне провадження за посягання на життя працівника правоохоронного органу. Та йому загрожує позбавлення волі сроком до 15 років або довічне ув'язнення.
Поліцейському з Полтавщини теж дуже не пощастило. Чоловік втрутився в бійку і отримав ножем у груди. Кривава різанина сталася на приватній базі відпочинку. Конфлікт спалахнув між двома компаніями, а правоохоронець поза службою випадково опинився поруч. Спочатку викликав колег, а поки вони їхали, вирішив зупинити конфлікт самотужки. І не щувся, як його проштрикнули лезом. Різника вже вирахували та затримали, а от поліцейський з пошкодженими легенями зараз у лікарні. Працівник поліції наразі перебуває на лікуванні в одній із лікарень міста Полтави. Він прооперований. Ступінь нанесених тілесних ушкоджень кваліфікується як тяжкі. Сподіваємося, що він найближчим часом одужає і приступить до виконання своїх функціональних обов'язків. Шокуючий розстріл на околиці столиці. Розбійники буквально нашпигували чоловіка кулями та кинули помирати в калюжі власної крові. Навіть відмовляюся вірити, за яку суму бандити нині здатні відправити на той світ людину. До того ретельно розпланувати кривавий злочин і заманити свою жертву у хитру пастку. За що покидьки розрядили в невинного чоловіка, який просто приїхав за своєю мрією цілу обойму. І чи вдалося затримати бандитів, вражаючи свідчення очевидців, слухав Олександр Храпач. Людмила була в будинку, коли почула відчайдушний крик. Жінка одразу вискочила на вулицю і побачила на асфальті незнайомого чоловіка, який буквально стікав кров'ю. Кров по цьому на зародях скрізь. Отут рука була поранена, тут рука поранена, тут рука поранена, отут голова і отут голова, і в ногах отут, знаю, тут дірка розстріляна була. Наляканий чоловік благав його врятувати. Казав, каже, я біг, бо я знав, що як вони мене доженуть, то вони мене доб'ють. Доки їхали швидка та поліція, вони удвох із сусідкою намагалися зупинити кров. Він усе у крові, з нього кров, ну усе, бо наче його хтось узяв, намочив у кров. Прийшовши до тями, незнайомець розповів, що сталося. Виявляється, він приїхав купити машину. І оце ти сам поїхав купляти. А він каже, то я ж не думав, що таке вийде. Оголошення знайшов в інтернеті. Із власником зустрілися біля метро. А потім продавець разом із товаришем запропонували чоловікові поїхати за місто, подивитися на машину. Довірливий покупець погодився. Та от насправді виявилося, що покупця везли зовсім не показати авто, а банально пограбувати. Чоловіка завезли на тиху вулицю подалі від людських очей, зупинилися і почали буквально розстрілювати свою жертву в притул. Стікаючи кров'ю, поранений втік, але бандити встигли відібрати у жертви сумку. От тільки на таку мізерну здобич вони явно не розраховували. Забрали у нього $200. Це був залог за нібито автомобіль, який він збирався купити. З тіла постраждалого медики дістали всі кулі. І тепер його життю нічого не загрожує. Чоловік зміг описати розбійників і автомобіль, на якому вони втекли. Місцеві впевнені, нападники не тутешні. Це вперше. Це, мабуть, такий тихенький райончик. І от вони заскочили сюди. Видно, тут хотіли усе зробити, щоб тихо крито було. Поліція оголосила план перехоплення. Шукають чоловіків кавказької зовнішності на ауді сірого кольору. А всім, хто збирається купити машину з рук, радять бути обачнішими. Немов турботливий татусь, чоловік у Дніпрі ніс загорнутий в простирадло, наче немовля. Гранатомет. Увагу правоохоронців зброєносець привернув тоді, коли закурив просто над дитиною. Як пізніше зізнався 50-річний чоловік, РПГ він знайшов і як використає, поки не вирішив. На щастя. А от у центрі Херсона на лавці в парку перехожі знайшли паперовий пакет із боєприпасом. На місце негайно викликали поліцію та екстрені служби. Криміналісти, оглянувши знахідку, підтвердили, що це бойова граната із запалом. F1 вилучили та відправили на експертизу. Цього зловмисника також пощастило зловити. Він саме тинявся неподалік. Навіщо йому знадобився боєприпас, не зізнався. Вказаний громадянин о 6 годині 20 хвилин прийшов з цим пакетом, сів на лавочку, просидів декілька хвилин, після чого пішов з місця, залишивши пакет.
Даний громадянин по гарячих слідах був встановлений. Ним виявився 28-річний мешканець міста Херсона, безробітний, який був затриманий працівниками поліції та пояснив, що це дійсно його граната, яку йому передав його малознайомий. Хто знає, скільки ще таких міських божевільних, які просто знаходять нічийну зброю і нібито не знають, що з нею робити. Але навіть класик Антон Чехов ще століття тому знав, що якщо вже рушниця є, то вона обов'язково вистрілить. На Запоріжжі 19-річного хлопця розстріляли просто на лавці під під'їздом звичайної багатоповерхівки із самопалу. Опоненту аж надто не сподобалися політичні погляди студента. Уявляєте, Олена Каптюх побувала на місці злочину. Мелітополь – центральна вулиця Богдана Хмельницького. Тут і досі обговорюють шокуюче вбивство студента. Ось тут, на лавці, чоловіки чаркували та спілкувались. Та про що ще поговорити, як не про політику? І раптом розмова стала аж надто гарячою. Студент назвав друга по чарці нацистом, бо той начебто затято підтримував антиросійську позицію. Наслідки суперечки були, вочевидь, прогнозованими. Спершу на цьому місці стається бійка, зрештою все закінчується стріляниною і загибелю одного з опонентів. Дениса, так звали студента, в цьому дворі раніше не бачили. А ось стрільця тут добре знають. 34-річний Руслан має інвалідність і навіть не закінчував школу. Хоча сусіди про нього поганого не говорять. Я не можу нічого плохого такого о ньому сказати. Поздоровався там, вийшов там, посидів. Літом він бувало, навіть з товаришем вони ремонти робили, ходили. Усе відбулося вже вночі. Денис сюди прийшов зі знайомим, а Руслан підійшов пізніше. Випили та зачепили тему політики. Студент, кажуть, за проукраїнську позицію місцевого назвав його фашистом. Це і стало початком конфлікту. Він патріот, сильний патріот, мол, що там, видимо, доказував, може бути. Між чоловіками виник конфлікт та бійка, в ході якої один із них вистрілив із саморобного вогнепального пристрою. Поліцейські вилучили речові докази та знаряддя злочину, які направили на проведення експертиз. Постріл був один і влучив студентові у печінку. Дениса одразу привезли до реанімації, де в нього тричі зупинялося серце. Його привезли вже в тяжкий стан без сознання. Состояние крайне тяжелое, сразу взят в операционную. Объем потерянной крови в два раза, то есть превышал объем циркулирующих. В 6.45, по-моему, очередная остановка сердца и уже не случилось завести. Руслана затримали швидко. Його самопал відправили на експертизу. Чоловік навіть не опирається і вже у всьому зізнався. На сьогодні фігурант затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме умисне вбивство. У вузі, де навчався студент, жодної згадки про трагедію. Ні фото, ні навіть повідомлення про похорон. Викладачі про Дениса кажуть небагато. По характеристике факультета это был спокойный, нормальный парень. Ну, он там не особо отличался знаниями. Характеристика положительного этого студента. Вот. А информацию на сегодняшний момент нам полиция даже не выдает. То есть при каких обстоятельствах это случилось. Сам загиблий Денис родом із Томаківки. Його тіло вже забрали батьки для поховання. А от Руслана за скоєне чекають довгі роки у в'язниці аж до 15. Боротьба за місце на дорозі закінчилася карколомним польотом і перекинутою автівкою. Що б ви зробили, якби дізналися, що за кермом автомобіля, який влаштував небезпечні перегони, був правоохоронець та ще й, скажімо, під мухою? Хоча була ніч, на місце збіглося повно народу. Люди почали блокувати автомобіль, але, як виявилося, в цьому не було потреби. Чи вдалося, бодай, комусь вижити в цій кривавій м'ясорубці? І куди так поспішав служивий у погонах? Аварія сталася на цій дорозі. Водій іномарки «Форд» поспішав до міста Бурштин. На швидкості обганяв попутній транспорт та раптом не впорався з керуванням і врізався у машину марки «Фіат Скуду». Удар був такої сили, що автомобіль перевернуло. І хоч ДТП сталося практично опівночі, на місце одразу збіглися десятки очевидців. Винуватця люди впізнали не вагаючись. За кермом «Форда» був місцевий поліцейський.
Аварія з участю поліцейського. В машині шукають зброю. 29-річний винуватець – старший лейтенант поліції Галицького відділу. На момент скоєння аварії він начебто був не на службі. Проте чомусь у формі. Та, як стверджують свідки, п'яний. Поліцейський видно був трошки випивший тощо. Попереднє авто, кажуть, що обганяв не досить розумно. Стан його був такий, знаєте, ну збуджений був. Питаюся, ти пив, ну і слів так, він щось не казав чітко, що не пив, що не вживав. Зараз поліцейський у важкому стані в реанімації. Окрім того, що ризикнув власним життям, коп вклав на лікарняні ліжка ще двох людей. 45-річний водій «Фіата» та його дружина отримали травми середньої важкості. На щастя, у невідкладній госпіталізації потреби не було. У нього скарги були на біль в шийному відділі хребта. Йому наклали такий корсет, така імобілізаційна така пов'язка. Дружина скарги на болі тім'яній ділянці голови, при огляді гематом, був підшкірний крововилив. У старшого лейтенанта медики взяли кров на експертизу. Утім, результати поки невідомі. Колеги ж проблемного копа небагатослівні. Від незручних питань відбиваються стандартними фразами. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження. Також проводиться службове розслідування, за результатами якого буде прийнято рішення відповідно до закону. Штраф, виправні роботи та позбавлення водійського посвідчення до 3 років. Це і все, що світить правоохоронцю за скоєну ДТП. Якщо ж експертиза доведе, що був п'яний за кермом, з роботи обіцяють звільнити. А тут хотіли як краще – похизуватися неабиякою вправністю пілотів. Показовий політ закінчився трагедією на очах у кількох тисяч людей. На румунській авіабазі Борча розбився винищувач МіГ-21. Літак упав у полі неподалік від бази і після удару об землю вибухнув. Пілотові вдалося катапультуватися, втім, на жаль, невдало. Чоловік не вижив. Як стверджують свідки, льотчик, імовірно, намагався уникнути зіткнення з глядачами, тож спрямував винищувач подалі від людей. Залишайтеся в безпеці з надзвичайними новинами. Все найважливіше тільки починається. Стіни з потоками крові в квартирі і труп просто в під'їзді. Пекельна вечірка, що не могла скінчитися інакше. Йому довіряли навіть чужих дітей, а він 2 роки таємно полював на пенсіонерку, поки зрештою не перерізав її горлянку. Неймовірно моторошне вбивство на столичній Троєщині. Столична мода на нудизм. Чому дорослі чоловіки дедалі частіше полюбляють гуляти голяка? І які пропозиції роблять творцям? Спустився у підземку і отримав кийком від співробітника поліції. Мережу просто обурило відео зі столичного метрополітену. На кадрах, які зняли очевидці, правоохоронець намагається вивести чоловіка. Той відмахується і силиться вдарити копа. Тоді поліцейський просто скаженіє. Щосили лупцює пасажира по ногах та голові гумовим кийком. Жорстоке побиття зупинили свідки. Що такого накоїв чоловік і звідки така агресія в правоохоронця, поки невідомо. В поліції вже пообіцяли розібратися. Закривавлений труп чоловіка на сходах. Зранку знайшли мешканці Вінницької багатоповерхівки. Червоні сліди привели правоохоронців на кілька поверхів вище. А вже там на них чекав іще один моторошний сюрприз. Стіни, двері, стеля – буквально все, немов у фільмі жахів, у рясних бризках крові. Виявляється, ввечері у квартирі була гучна вечірка. Хто влаштував цю гулянку диявола? Де вперше зустрілися гості? Відверті зізнання вбивці. Кадри не для слабкодухих. Десятки поліцейських, службові автомобілі і кінологи з собакою з самого ранку наполохали жителів вулиці Привокзальної у Вінниці. Копів викликали мешканці цієї багатоповерхівки, які виявили на сходах між 3-м і 4-м поверхом закривавлене тіло чоловіка. По лінії 102 поступило повідомлення про те, що в одному з багатоповерхових будинків між поверхами лежить тіло невідомого чоловіка. Під час виїзду слідчої оперативної групи було з'ясовано, що загиблим є чоловік віком близько 50 років, який напередодні вживав спиртні напої зі своїми друзями в одній з квартир в цьому ж будинку, де були виявлені.
На 13-му поверсі цього ж під'їзду поліцейські знайшли ту саму квартиру, де напередодні гостював покійний. А всередині, наче кадри з фільму жахів, підлога, стіни й двері – усе в кривавих плямах. А ось цей молодик у татуюванні зізнався, що це він забив людину на смерть. Бухали з чуваком, знаєш, вона мене кидаться, дав йому. Короче, прибив його і викинув його, все. Хто він такий, цей чувак? Та откуда я знаю? Як ви познайомилися? Возле магазину. Молодик взагалі-то познайомився з цілою компанією. Там була власниця квартири, її співмешканець і, власне, загиблий. Зустрілися, коли купували спиртне. Нове знайомство жінка запросила відсвяткувати у неї вдома. Але коли господиня зі своїм чоловіком полягали спати, їхні гості щепилися. Сидів, пив, потім кинувся на мене. От у мене сліди під очима, він на мене кинувся. Давив мені очі, я його, коротше, скинув. Пару раз нахлобучив, він не успокоївся. Я йому говорю, вставай, вали відсюди. Він му-му-му. Ти мені, говорю, тут нужен. Взяв його за ноги, витягнув, все. Загиблому було 56, затриманому 25. Він родом із Запорізької області. Наразі він затриманий, йому оголошено про підозру у вчиненні умисного вбивства. Вбивці загрожує позбавлення волі сроком до 15 років. Зараз вирішують, що робити з підозрюваним найближчим часом. Скоріше за все, суд обере для нього арешт. Завжди усміхнений і привітний. Він пліч-опліч 2 роки радісно обмінювався з мешканцями будинку новинами. Час від часу йому навіть довіряли доглядати чужих дітей. Втім, ніхто навіть уявити не міг, які гріховні плани він має на 67-річну пенсіонерку. Справжній звір в овечій шкурі. З хвилини на хвилину мав приїхати її улюблений правнук. 67-річна Валентина, аби порадувати дитину, вискочила в магазин за улюбленими сосисками. Знайшли її лише на 2-гу добу. У неї не було лиця, у неї страшні побої були. У неї сломан нос, у неї сломана челюсть, у неї розріз під глазами. На додачу душогуб ще й перерізав нещасні горло. Камера показала просто, що він її пригласив до себе, і більше вона вже не з'явилася. Але ж чому місце злочину було рясно засипане загадковим білим порошком? Що за таємничий ритуал? Там вторая дверь висить замок, большой амбарний замок. І світ горів. Я думала, може, він раствор мішає якийсь. Ви вжахнетеся, коли дізнаєтеся, що вбивця часто доглядав за чужими дітьми, але при цьому 2 роки полював на пенсіонерку Валентину. Які ж гріховні думки не полишали нелюда? Приголомшимо за лічені хвилини. Реклама і повертаємося. Моторошне вбивство в столиці на Троєщині. Родичі збилися з ніг у пошуках своєї бабусі. Пенсіонерка буквально на пару хвилин вискочила в магазин, але додому так і не повернулася. Невимовний жах пережила рідна донька, коли зрештою знайшла свою матір, розтерзану до невпізнаваності та ще й з перерізаним горлом. Нещасну, в пошуках якої прочесали весь мікрорайон, знайшли практично під боком, в тому ж будинку, де й жила жінка. Який же шок пережили абсолютно всі мешканці, коли дізналися, хто став єдиним підозрюваним у кривавому і наджорстокому вбивстві. Адже з цією людиною вони жили пліч-опліч і довіряли навіть власних дітей. Справжня детективна історія про згубні почуття. 1,5 доби справжнього пекла. Валерія пригадує, як вони буквально збилися з ніг у пошуках зниклої матері. Того злощасного ранку 67-річна Валентина вийшла в магазин. Хотіла купити правнику, який приїхав у гості улюблених сосисок. Але більше жінка додому не повернулася. Ми почали обзванювати всі морги, всі лікарні, поступала, не поступала, міліцію. Потім ми визвали патруль. Приїхали патрульно, це було 00:30 ночі. Потім ми пішли її самі шукати. Тут є пустирі на Троєщині. Ну, мало ли що. Родичі були у справжньому розпачі. Вони не знали, де шукати пенсіонерку. А вже наступного дня помітили дивну річ. Разом із Валентиною зник і консьєрж із їхнього під'їзду. Сусіди лише бачили, як 56-річний Василь Павлович зібрав сумки і поспіхом кудись утік. Камера показала просто, що він його пригласив до себе, і більше вона вже не з'явилася. Тобто він вже зібрав речі і йшов там через якийсь проміжок часу. Комусь щось там сказав з розряду, що у нього якісь справи вдома, просто розвернувся і йшов. Кімнату консьєржа донька зниклої жінки перевірила в останню чергу. Коли Валерія відчинила двері, то отетеріла. Всередині все було засипане дивним білим порошком.
Я думала, что он ремонт начал делать. Потому что я же не знала, что это огнетушитель, все засыпано мелом. Я думала, может, он раствор мешает какой. Там вторая дверь, висит замок, большой амбарный замок. И свет горел. Рідні відчинили замкнені двері і ледве не зумліли. Всередині стояв нестерпний запах, а всі стіни були залиті кров'ю. Зниклу жінку знайшли ось у цій кімнаті для вахтера. Її закривавлене тіло лежало на підлозі і було завалене цілою купою мотлуху. На Валентині не було живого місця, пригадує шокована донька. Нелюд її безжально лупцював, а потім ще перерізав ножем горло та кілька разів струмив гострелезо у живіт. А щоб приховати злочин, накидав на тіло лахміття та засипав сліди порошком із вогнегасника. Найбільше шокує те, що страхіття відбувалося посеред білого дня, але жодного свідка поліція так і не знайшла. У нее не было лица, у нее страшные побои были. У нее сломан нос, у нее сломана челюсть, у нее разрез под глазом. Я даже не знаю, глаз был настолько запухший, что я не знаю, даже был он там, остался или нет. То есть вся в синяках, вся синяя. Билась она до последнего, потому что руки у нее все, здесь все разрезано. Она хватала, видать, нож. Підозрюваний у жорстокому вбивстві Василь Павлович працював консьєржем у цьому під'їзді аж 2 роки. Приїхав до столиці з Харківщини, усім розповідав, що він колишній військовий. У цих 2 невеличких кімнатах чоловік і жив. Місцеві кажуть, завжди помічали, що вахтер трохи дивний. Але він ніколи не влаштовував п'яних гулянок і не конфліктував із мешканцями. Мы боялись все, он подозрительный, он закрывался, и днем закрывался на какой-то там, я знаю, палку, не подойдешь к нему. Никто его никуда не приглашал, ни в какой дом, не-не-не. Он так и сидел, тут и сидел, никуда не отлучался, как будто прятался. Донька загиблої жінки розповідає, Василь Павлович кілька разів зізнавався її мамі у коханні. Але Валентина завжди була категорична і відмовляла настирливому залицяльнику. Можливо, саме це і стало причиною такої неймовірно жорстокої розправи. Зараз поліція розшукує небезпечного різника. Уважніше подивіться на ці фото. Якщо знаєте, де зараз перебуває втікач, зателефонуйте у поліцію. На Черкащині п'яний водій на смерть збив велосипедиста. Аварія сталася вранці в місті Ватутіному. Пенсіонер крутив педалі на місцевий ринок продавати городину. Аж раптом водій сріблястого Ауді на швидкості зніс дідуся і прокатав його на даху свого автомобіля. Він протягнув чоловіка щонайменше 500 метрів. В результаті дорожньо-транспортної пригоди велосипедист загинув на місці події. За вказаним фактом відкрите кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Станція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керування строком на 3 роки або без такого. Як з'ясувалося згодом, водій Ауді був п'яний. Чоловіка затримали правоохоронці, коли він тікав із місця події. Відомо, що це житель Звенигородки. Йому близько 40. А в Києві спіймали телефонного шахрая. Та ще й на гарячому. На таке зазвичай годі й сподіватися. Але тільки не цього разу. Коли капкан на афериста розставляє сама жертва, а він, як метелик, не звертаючи, прямує в пастку, бо перед очима в нього одне – ваші гроші. Подивіться, як правильно поводитися з шахраями, що намагаються забрати у вас останнє. Слухайте мене уважно. Ваш син потрапив у ДТП і вбив людину. Заплатіть, і він не потрапить у тюрму. Це класичний розвід від шахраїв, і він, не повірите, працює безвідмовно. Постійно знаходяться довірливі жертви. Наступною мала стати 71-річна пенсіонерка з Києва, та жінка заслуговує на оплески. Вона вчинила правильно. Останнє зателефонувала сину і, розуміють, переконавши те, що з ним все гаразд, вона, розуміючи те, що це шахраї, зателефонувала одночасно до органів поліції. На чоловіка, який прийшов до жінки по гроші, влаштували засідку оперативники. Тепер затриманий гість із Житомирщини розповідає, що організував аферу не він. Сам лише виконує роль кур'єра, а його бос телефонує жертвам з-за ґрат. Заходиш, представляюся як Андрій Ніколаєвич, а Максим Іванович. Вони переживали, питали, як там їхній син, чи з ним все буде в порядку. Я нічого такого не казав, і лично сказав, що всі питання до Максима Івановича.
Кур'єр говорить, з організаторами шахрайства не перетинався, отримував вказівки дистанційно. І коли вже гроші мали на руках, вони мені сказали номер карточки, щоб я перевів їм гроші на карту. А який відсоток залишав? З усієї суми 25%. Цю схему аферисти використовували давно і постійно. Вдавалося видурювати в довірливих людей коли як – від 3 тисяч гривень і до 5 тисяч доларів. Це є раніше несудимий громадянин. Переважно він заробляв саме таким способом. Він зізнається в скоєнні злочинів безпосередньо як в Святошинському районі – це більше 4 випадків, так і в Оболонському районі – це більше 2 випадків. Тепер кур'єру доведеться відповідати за свої вчинки, він уже не відкрутиться. А копи візьмуться полювати за його шефами, шукати, де вони сидять. Якщо ж хтось іще став жертвою такого телефонного шахрайства, поліцейські просять сміливо звертатися до них. А такої моди ще в нас не було. В Києві чоловіки взялися серед білого дня розгулювати голяка. Перехожі зафіксували принаймні 2 сміливих нудистів. Один демонстрував себе у всій красі на столичних позняках. Інший швендяв, так би мовити, без прикриття андріївським узвозом. До того ж, активно контактував із місцевими художниками та продавцями сувенірів. До всіх них мав певну пропозицію. Що це? Неоголошений флешмоб ексгібіціоністів-одинаків? Магнітні бурі чи, можливо, наркотики? Спробуємо розібратися. Тільки відведіть дітей від екранів. Київські позняки, а ось він. Нічим не обмежений, нестримний, мов вітер, спокійнісінько дефілює перед автомобілями і невимушено проходить через натовп пішоходів. Кияни, які бачили цей голий променад на власні очі, просто не стримують емоцій. Діти ходять, дуже багато мам, які батьки гуляють з маленькими дітьми, це взагалі неподобство. Я на роботі, я от як бачила зі свого робочого стола, як біжав голий чоловік, да, так і продовжила роботи. Та нормальний чоловік, просто голий. Ну, знаєте, в Києві можна все побачити. А це вже історичне серце столиці – Андріївський узвіз. Повз туристів і торгівців ніби з останніх сил крокує інший оголений чоловік, а потім намагається зайти у перші ліпші двері. В чому мати народила, чоловік розгулював цілих 2 дні. По черзі підходив до продавців і просився на роботу. Ну, то, що людина адекватна. Не то, що там бомж якийсь, видно, що і в тілі, і з розумом, але він такий не розумів, де він знаходиться і що з ним трапилося. Ну, агресії не проявляв? Ні, ніякої. Він ходить, стане так, відійде, потім постоїть трошки, потім потягне, ну йому хтось кофточку дав, то що перший день ми пігали. А на другий він вже прикривався. Свідки припустили, що чоловік хворий або втратив пам'ять через побиття. Викликали медиків та копів, але ті лише розвели руками. Поліція каже, притримайте його. Що значить притримайте? Больна людина і такі 2 метри, і 56 розмір десь носить. Поліція не забрала. Каже, ми його не здоженемо. Що ж відбувається? Чому голі чоловіки бродять містом? Фахівці, переглянувши це відео, припускають, що причина в наркотиках. Зараз знає то, насколько меняются разнообразные синтетические наркотики, у меня первое предположение все-таки это. Они попытаются совместить одновременно в одном препарате, это стимулятор, по типу знаменитого фена, да, плюс галлюциноген. То есть люди находятся в абсолютно придуманном мире, и при этом у них появляется куча энергии. Не відкидають і загострення психічного захворювання, наприклад, через різку зміну погоди. Але як би там не було, кажуть експерти, прогулянка голяка – це хуліганство. І спершу має відреагувати поліція, а вже потім – медики. Все, що треба знати, аби вберегтися далі. Не перемикайте, попереду надзвичайне та приголомшливе. Жах, який не описати. З вікна 4-го поверху батьки побачили, як повз них пролетів 16-річний син. Відрізані від виходу мати і 5 дітей вже згоріли ж заживо, та раптом перед очима з'явилася тінь із сокирою. Страшна сімейна трагедія на Вінниччині. Любов рятує, слова, що здатні визволити зі смертельної пастки навіть тварину.
Жахлива історія, від якої кров стигне в жилах. У Києві 16-річний хлопець помер у муках просто на очах у власних батьків. Чоловік і жінка побачили, як повз їхнє вікно на четвертому поверсі згори пролетів син. З відчайдушними криками вони кинулися на двір. Що сталося з юнаком, який щойно закінчив школу, мав кохання і плани на майбутнє? Хто все це перекреслив у такий спосіб? Страшно навіть уявити. Страшна трагедія, яка сталася у цьому будинку, шокувала усіх мешканців. 16-річний Володимир, який щойно закінчив школу, вирішив, що більше не хоче жити. Останні миті життя підліток провів на цьому балконі. Він залишив тут свою сумку і стрибнув донизу із 14-го поверху. Хлопець впав прямісінько на асфальт. До нього одразу ж почали збігатися сусіди, адже усе сталося ввечері на очах у десятків людей. Але від сильного удару підліток помер майже одразу. Там травма була несумісна з життям, там перебитий хребет, бо він так лежав, кажуть, аж калачиком повністю напополам зложений. Навіть ребра повилазили. Батько вибіг там, дочка моя казала, це страшно, це каже, ну просто неможливо було бачити. Він бідний, стояв над ним на колінах, рвав волосся. Все на голові, і це страшне, він кричав так. Про те, що може статися щось страшне, ніхто й подумати не міг. Того дня Володя був, як завжди, усміхнений та привітний. Він повернувся додому разом з батьком та молодшою сестричкою. Але до квартири не пішов, пригадує вахтерка. Вони прийшли, він буквально за 15 хвилин він прийшов, цей хлопчик. І пішов. Київський метрополітен. А потім я так сиділа, от це все, то мені тільки чути було, як гупнуло. Я почула, як гупали тільки оце родители, оце, як вони кричали. У ліфту вони кричали. З четвертого етажа вони побачили. Володимир був відмінником, готувався до навчання в інституті, розповідають сусіди. За словами місцевих, сім'я у хлопця просто зразкова, батько військовий. Що могло стати причиною такого відчайдушного вчинку, можна тільки здогадуватися. Припускають, що юнакові відмовила кохана дівчина. І життя для нього в один момент втратило сенс. Ви можете собі уявити стрибок із висоти 60 метрів? Це 20-поверховий будинок. У місті Кам'янці-Подільському на Хмельниччині 37-річна жінка стрибнула з мосту в каньйон. Моторошну мить зняла камера спостереження. Далі кадри не для слабкодухих. Жінку в останній момент побачили перехожі й викликали рятувальників. Ті були просто приголомшені, адже після такого падіння бідолашна була ще жива. Вона приземлилася на дерева й кущі. Її витягли з провалля і одразу передали медикам, але дива, на жаль, не сталося. Цілу добу за її життя боролися лікарі, втім, марно. Навіщо жінка вчинила суїцид, іще з'ясовують. Теж жахлива картина. Мати з 5 дітьми в охопленому вогнем будинку. Полум'я перекрило вихід, малі смертельно налякані, а матір у повному шоці буквально скував параліч. Вони стояли біля вікна і просто плакали, а зовні метушилися, не покладаючи рук, шоковані сусіди. Чоловік і жінка отримали шалений викид адреналіну і не просто витягли сім'ю. Їх не могли спинити навіть пожежники. Тільки погляньте на це. Я проснулася, в хаті вже був дим. Я не поняла, звідки. Коли я відкрила віранду двері, в веранді вже там дощечик, там вже горів потолок. Ми питалися своїми силами загасити це все, але полум'я почало ще швидше і швидше це все горіти. Різко появився в хаті дим. Віталіна Гречанюк, багатодітна мати із селища Дашева, міцно притискає до грудей 5-місячного сина і ледве стримує сльози, згадуючи, як прокинулося у палаючому будинку. Жінка і її 5 дітей тільки дивом урятувалися. Страшно подумати, що було б, якби не сусідка Галина. Я вийшла на вулицю і побачила вже, що тут вже зривається шифер. Вже летить, тріщить, і тут уже дим такий стоїть, що й ну. Я бігом сюди прибігла. Я прибігла до вікна, у вікні стояла вже старша дочка у вікні і стукала у вікно. Вхідні двері були перекриті вогнем. Мати із дітьми всередині благали про допомогу. Цю манюньку прижала до себе. Єву, старша дочка, тримала, хто кричав, хто плакав. Ми так перелякалися, вже був такий туман, ми нічого не бачили. Я вже думала, що все, у мене тільки в голові було, щоб дітей спасти. Сусідка Галина хапала все, що потрапляло під руку, в надії розбити вікна і витягти з вогню сім'ю. Але нічого не виходило.
Тут була якась доска. Я схопила цю доску, почала вибивати це вікно. І я бачу, що я його не виб'ю, це вікно. А я втрачаю час, і я знаю, що тут багато дітей. То я вибігла на вулицю, почала кричати, не кричати, а ящати, щоб всі чули. І бігти бігом додому по свого чоловіка. Поки інші сусіди телефонували пожежникам і лікарям, Анатолій сокирою вирубав вікна і витягнув з вогню жінку і усіх дітей. Він схопив сокиру, і ми двох сюди вирубили це вікно, витягнули Ілону звідси, і я кричу, де діти? А діти в тому вікні, там в тій кімнаті. І ми почали рубати те вікно. Вирубили ми те вікно і витягнули, бо вона подала нам дітей. Було мале, саме менше мале, то я не знав, чи воно живе, чи не живе, бо вона мені дала його перше через вікно, то, бо друге я взяв, то бачив, що воно дригається, якось живе все, а це я не, без внимання було, не було коли. Навіть після приїзду пожежників Анатолій не зупинився і допомагав їм гасити вогонь. І хоч тепер має опіки і рани по всьому тілу, але тоді, каже чоловік, про себе навіть не думав. Намочив рубашку, я був, там балі якась вода на голову, туди заліз і в хаті горить вже як з віранди, входні двері і коло дверей горить пол, дорожки, дитячі вещі. Сама врятована мати, каже, зайнялося у коридорі. Підозрює, що лічильник. Рятувальники ж із висновками не поспішають. Ймовірною причиною, як зазначають фахівці, стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електромережі. Віталіну з дітьми оглянули медики і майже одразу відпустили додому. Це просто якесь диво, що після такого всі цілі й здорові. Діти дуже раді, що фортуна врятувала і їхнє маленьке пухнасте кошеня. Мурку знайшли вже, коли повністю загасили вогонь. Зараз жінка з дітьми і кішкою живе у матері. Її будинок згорів ущент разом з усіма речами. Односельці вже збирають гроші на допомогу. Жінка ходила ось до сусідки, назбирали 10 тисяч гривень по сусідах тут. Хто скільки міг, той здав. Селищна рада не буде стояти осторонь в будь-якому випадку, оскільки там є малолітні, неповнолітні діти. Сім'я мало забезпечена, тому ми будемо по максимуму або допомагати відновлювати даний будинок, або шукати нове житло. У селі будуть раді будь-якій допомозі – і одягу, і харчам, і грошам. Для матері з 5 дітьми, що дивом, урятувалися від вірної смерті. Сама жінка вже безмежно вдячна за порятунок і називає своїх сусідів не інакше, як янголами. Сусідам дуже велике спасіба, тьоті Галі і дяді Толі велике спасіба, що він витягнув моїх дітей. Вони мої ангели-охоронці, щоб не вони. Як це – висіти над пащами голодних крокодилів? Відчули на собі двоє американців. Батько з сином майже півгодини провисіли на тросі над ставком з алігаторами, бо застрягли на зламаному атракціоні в парку розваг в Орландо. Чоловік із дитиною зависли на висоті 12 метрів. Працівники парку мерщі кинулися спускати їх на землю. Виявилося, що до таких сюрпризів там усі добре готові, бо інциденти трапляються доволі часто. Тому відвідувачі даремно бояться, персонал добре знає, що робити. Але варто пам'ятати, що рятує не лише знання і відпрацьовані роками корисні навички, але і чудотворна любов. Трагічна історія з неймовірним фіналом. Те, що сталося на Львівщині, не залишить байдужим жодне серце. 10 годин у смертельній пастці, пошуки, порятунок і, здавалося б, уже безнадія. Але тільки погляньте, на що здатні правильні слова. Це просто диво, бо їх розуміють навіть тварини. Селяни кинулися шукати корову по обіді, коли та не повернулася з пасовища. Її знайшли аж під вечір у глибокому рові. Витягати тварину люди самостійно не змогли, тому викликали рятувальників. Там було мулисте дно, відповідно, тварина її почала затягувати, і самостійно вона вже вибратися не могла. І разом із місцевими мешканцями їм все-таки вдалося витягнути корову за допомогою рятувальної мотузки і пожежних рукавів. Вони акуратно обв'язали тварину. Після 10 годин коперсання у болоті тварина змучилася і вже не могла навіть поворухнутися. До тями її приводила власниця, і це розчулило всіх довкола буквально до сліз. Та стара вже така дурна. Що ти плакала, мамо? Це просто диво, але після емоційних умовлянь господині тварина змогла піднятися і сама прийшла до рідного двору. Ну от, бідолашна корова і любляча господиня розчулили всіх до сліз. На Київщині ж сльози лилися
в депутата, але це про інше. Його спіймали на хабарі. Мільйон гривень вимагав обранець із Гостомеля. Оце так апетити в тамтешній райраді. Погодьтеся. За ці гроші він обіцяв посприяти виділенні сотні земельних ділянок. І це не під будівництво чи город. Мова йде про землю під кладовище. Підозрюваного затримали на гарячому. Він саме отримав в автомобілі частину суми – 300 тисяч гривень. Тепер за торгівлю ділянками для мертвих депутат може сісти років на 8. І що ж робити провінційним чиновникам, якщо столичні колеги задають їм такий темп? Як їм стояти перед спокусами, коли ледве не щодня вони бачать майстер-класи нечуваної жадібності та цинізму? Увага на екран. Ось це відремонтований житловий будинок. Не вірите? А даремно, за документами Деснянської районної адміністрації Києва. Тут щойно провели ремонт, і гроші на нього виділили, звісно ж, з бюджету. От тільки куди вони поділися? Тут у мене навіть питань не виникає. Після першого ж погляду на це фото навіть у прокуратурі в усіх щелепи повідвисали. А керівник управління ЖКГ нічого такого і не помітив, коли підписував акт виконаних робіт. Тепер і йому, і директору фірми-підрядника оголосили підозру. Ціна тільки цього питання – 80 тисяч гривень. А скільки таких будинків по всій Україні? Всі масштаби можна прикинути, якщо порахувати мерседеси, на яких їздять комунальники з жебрацькими зарплатами. Пильнуємо разом. Тримайтеся і до зустрічі.